можете, починайте працювати. Вони вдвоєм, там же те і були. Там два підера, вони вже бояться. Плюс, плюс, працюємо з РПГ. Прикриваємо. Виходь, підарас! Здавайся, підар! Жить будеш! Поїдеш на концерт групи Любе! Або до Кобзона! Гондон, йоба! Беркут, беркут, стріляю. Плюс, плюс, давай, прикриваємо. Ви його зі стрілкотні зняли. 1-200, один аж іще тимчасово живий. Плюс-плюс. Зараз то голосів вообще чітко, куди надо. Ти кидав, тренер? А? Двох кидав? Ні. О, БК зриває. Підарас! Пацани, з нього броня злітає, молодець. Походу вийшло за 200-го, походу вже 2-200. Хорош! Пацани, оцей, який ще рухався, походу він уже не рухався. Все, хорош. Зараз ми ще по ним наблюдаємо, походу він уже все. Беркут плюс.